На Волині фіксують ріст захворюваності на грип та ГРВІ, розповіла лікарка, епідеміологиня Волинського центру контролю та профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна. Каже, у порівнянні з жовтнем-листопадом нині хворих удвічі більше. За останній тиждень жовтня захворіло майже 2,5 тисячі осіб, то на сьогодні ця вже кількість за тиждень становить понад 4,5 тисячі. Переважно, звісно, хворіють нас діти, це близько 70%. В області є вакцина, відмічена циркуляція вірусу грипу А. Епідеміологиня розповідає, що щеплення проти грипу безплатне лише для лікарів. Решта можуть придбати її в аптеках. Вакцинуватися можна і проти грипу, і проти ковіду у пунктах вакцинації. Щеплення проти ковіду для усіх безплатне. Ну все, тепер я вакцинований, буду здоровий. Лікарка-терапевтка Марія Романій розповідає, як зменшити ризик інфікуватися. Щоб уникали переохолодження, щоб уникали тісного контакту з хворим на ГРВІ, які мають ознаки захворюваності. Ну і, звичайно, щоб мили руки, носили маски. Відвідувачі медзакладу, з якими поспілкувалося Суспільне, розповіли, яких правил дотримуються, щоб зменшити ризики занедужати. Стараюся в тролейбусі, там, в автобусі, щоб не було скупчення людей. Навіть не сідаю інколи в транспорті, якщо бачу, що багато людей. Для профілактики там більше таких вітамінів вживаю. Більш так народними стараюся. У випадку відключення електроенергії поліклініки Луцька продовжують працювати, каже меддиректор центру первинки Луцької громади Віктор Пахарчук. Коли немає світла, наш заклад працює в звичному режимі з 8 до 4 години. Бувають випадки, що не працює електронна база запису чи система медична. Їх все рівно приймають в порядку живої черги і потім всю інформаційну систему вносять пацієнтів в систему. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.